книгу американця Джефрі Берзда «Голокост у Рівному. Масове вбивство у Ососинках. Листопад 1941 року» презентували сьогодні у Рівному. Відбулося це у рамках проекту «Відповідальність за пам'ять», який діє уже другий рік поспіль. Головною ідеєю книги було формування колективної пам'яті про події, що відбувалися на території України, зокрема і міста Рівне. Вона є першою, яка присвячена безпосередньо подіям 7-9 листопада 41-го року, коли місто Рівне втратило основну частину своїх мешканців, євреїв. По-друге, її можна сприймати і як розповідь про те, як місто Рівне стало українським містом, адже основна частина населення була розстріляна в час фашистської окупації. Для нас важливо було те, що ми здобули авторське право на переклад цієї книги. Це один із інструментів повернення в історію України, в історії міста Рівного, тих сторінок, які давно забуті. Рівняни дивуються, чому саме наше місто американець обрав для написання книги. Адже він ніколи тут не бував. А наші історики на цю тему так масштабно не писали. Більше того, здійснити переклад його книги було доволі складно. Робота тривала, скажімо так, на протязі 3-4 місяців. Робота була надзвичайно складною. Труднощі в першу чергу були з власними назвами, тобто імена людей, географічні назви, історичні терміни і таке інше. Переклад був надзвичайно важким в моральному, в психологічному плані, тому що дуже важко підбирати правильні слова, обирати правильні речення, коли мова йде про загибель 18 тисяч людей. Коли йдуть описи очевидців, свідків всього цього, як вони були поранені, чекали, щоб вилізти з могили тим, кому вдалося вижити. Як вбивали дітей, жінок, було дуже важко психологічно підбирати правильні слова і правильно перекласти все це. Історики кажуть, події у книзі розвивалися 7-9 листопада 1941 року. Про тих, хто тоді вижив, написав у своїй книзі Джефрі Берст. Там є і рідкісні фото тих подій, які були наявні лише у кількох екземплярах. Книгу уже зовсім скоро можна буде побачити на полицях книгарень та бібліотек Рівного. Ольга Мосійчук, Дмитро Спідченко, у ритмі подій.